то люди вже на сьомому році цієї війни без війни вже давно розібралися, що таке є бізнес тьорки між олігархами, а що таке дійсно є війна, де чітко артикульований ворог. Не можна з ворогом торгувати, з ворогом не можна підтримувати дипломатичні стосунки, з ворогом навіть неможлива зустріч на рівні президентів. Чому ми обманюємо людей, тим більше, коли сама держава ще не розібралася, чи в нас війна, чи в нас мать народна, чи бізнес? А чому ми підставляємо таким чином чиновників, яких потім змушуємо, немає міндобрив, а деякі групи міндобрив тільки з Росії можуть ввозитися, то відповідно немає засіяної там пшениці, немає урожаю. Ну, тобто ми самі до кінця не розібралися,